Оперативна обстановка на півдні та наслідки вихідних в Миколаївській області. Без обстрілів, але із вибухами. У Миколаєві готуються до відключення опалення. Відповідне рішення має прийняти виконавчий комітет. Поживні батончики для Збройних сил України. В Миколаєві волонтери готують швидкий перекус для військових. Оперативна обстановка в зоні відповідальності Сил оборони Півдня залишається складною, але контрольованою, повідомляє прес-служба оперативного командування Південь. Ворог посилює тиск вогнем в рамках контрбатарейної боротьби та застосовує авіацію. На півдні протягом доби тривали обстріли, але їх кількість зменшилась. Раніше фіксувалося понад 90, наразі понад 60. Через обговорення продовження зернової угоди щодо термінів та залучення до неї миколаївських портів, окупанти активізували обстріли з мінометів та ствольної артилерії акваторії Дніпробузького лиману в напрямку Очакова та Куцурубської громади. Хоча минулої доби обстрілів цих територій не зафіксовано. На деокупованих територіях Миколаївщини та Херсонщини, де тривають стабілізаційні заходи і розмінування, залишається високий рівень мінної небезпеки. Через відхилення місцевими мешканцями від перевірених маршрутів виходу на неперевірені території для польових робіт, заготівлі дрів тощо, люди підриваються на вибухових пристроях, отримують важкі поранення. Так, цими вихідними у Баштанському районі трактор виїхав на поле, де підірвався на невідомі вибухівці. Поранення дістав водій машини, а також депутат обласної ради, власник агропідприємства Юрій Кормишкін. Він був неподалік. Обидва чоловіки перебувають у лікарні. Інформацію щодо цієї події Суспільному підтвердив сам Кормишкін. Теплопостачальні компанії міста готуються до завершення опалювального сезону. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив мер Олександр Сінкевич. Відключення послуг станеться за необхідного температурного режиму. Відповідне рішення прийматиме виконавчий комітет міської ради. У Миколаєві з 20 березня ЦНАП запроваджує окрему електронну чергу для військовослужбовців 4.5.0. Про це йдеться на сайті міської ради. Таким чином, військові за попереднім записом онлайн можуть отримати адміністративні послуги у сфері реєстрації або зняття із зареєстрованого місця проживання. Це стосується також їхніх неповнолітніх дітей. Прийом відбувається за адресою вулиця Інженерна, 1, це приміщення адміністрації центрального району. Під час прийому державний реєстратор ідентифікує особу, звіряє її дані в документах, що посвідчують особу, електронному талоні та документі, які підтверджують проходження військової служби. Перед Аліною на столі мед, горіхи, сухі яблука, груші, чорнослив, вівсянка. Дівчина розповідає, що з усім цим робитиме. Сухофрукти ми перебираємо, відділяємо чорнослив, бо у нас він іде з кісткою. Відбираємо, якщо там десь щось підсувалось трошки, хвостики, ну, тобто перебираємо, щоб воно було гарної якості. Горіхи б'ємо, відбираємо теж все обережно. Потім вівсянку перебиваємо на блендері, звичайному, щоб вона була така великими шматочками, відчувалось трошки. Горіхи і сухофрукти ми перебиваємо через м'ясорубку. Все це змішується в одну масу, потім підтоплюється мед і вливається в суміш, перемішується. Далі процес схожий на виготовлення суші, говорить Аліна. Дівчина одягає рукавички, змочує їх водою. Робимо таку невеличку кульку. Ну, десь плюс-мінус таку завбільшки. Потім це все обережно занурюємо у вівсянку, вже перебиту завчасно. Ну і я звикла вже до того, що я просто роблю кілька собі отаких от кульок. Дуже швидко наліпити і, до речі, можна робити з дітками. Вони можуть собі чудово катати кульки, занурювати у вівсянку, а вже хтось з дорослих буде скручувати далі батончики. Аліна показує звичайний килимок, яким скручують суші, але дещо модифікований. Обгорнула його клейкою стрічкою, щоб він був трошки щільніший. І замотую я все в звичайну харчову плівку. Розкатую на довжину килимка, трошки обрізаю її відразу. Кульку цю кладу, трошки притискаю і відразу загортаю у плівку. І далі просто ковриком надаю йому форму, трошки підрівнюю і загортаю.
Один енергетичний батончик із заздалегідь підготовленої суміші Аліна скрутила менше, ніж за хвилину. Дівчина говорить, що підготовка займає значно більше часу, ніж саме виготовлення. Оскільки мед розігрітий, батончику можна надати будь-яку форму. Через добу він стане твердішим і буде готовий до транспортування. Ось цю коробку незабаром передадуть бійцям в Бахмут. Розігріти, поїсти звичайну їжу не завжди є час або можливість, впевнена Аліна, чоловік якої зараз у війську. Ольга Колеснік розповідає, що всі інгредієнти надали волонтери з Баштанської громади, яким свого часу допоміг цей Миколаївський волонтерський центр. Вони привезли нам доволі дуже багато. Там з десяток бутильків меду, горіхи мішками, вівсянка мішками також. В цьому немає взагалі проблеми. Оця коробочка з батончиками. Завтра приїдуть хлопці, заберуть. У нас вони там і термоху будуть брати, багато чого. Візьмуть батончики, бо це дуже зручно, дуже в кишеньку кинув. І можеш перекусити в будь-який момент. До того ж, вони поживні. Вже 3 таких коробки передали. Зберігатися такі вироби можуть кілька тижнів, оскільки виробництво налагодили нещодавно. Дівчата пропрацьовують оптимальні пропорції та форм-фактори батончиків. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. В коридорі Старофлотських казарм робітники музею очікують на перших відвідувачів. Для людей підготували 4 виставкових зали. В одному з них ми зараз знаходимося. Це зал «Світ мініатюрі» Миколаїв Залізничний. Він теж постраждав під час бомбардувань, але, як бачите, його привели до ладу, і він може вже надавати радість від відвідування нашого музею. Це приватна колекція. Ще у нас є виставковий зал, який розповідає про військові події зараз, починаючи з 2014 року, і військовий конфлікт в Афганістані, який ми тепер подаємо через призму сучасності. Dream City дивом вцілів, хоча в цій залі вибухи пошкодили всі вікна. Одне з них винесло зі шматками відкосів. Зараз потяги знов стоять на реях, фігурки регулювальників на своїх місцях. А на пасажирських станціях на свій рейс очікують мініатюрні пасажири, говорить Антоніна. Поверхом нижче, в південному крилі закладу, відвідувачі можуть побачити хронологію російської агресії в Україні. На екскурсію до нашого музею прийшли службовці 79-ки нашої Миколаївської. І ось екскурсовод розповідає їм про цей макет, який зробив військовослужбовець із позивним «Спартак» між бойовими подіями там, на Донбасі. І вони почали так усміхатися, і екскурсовод питає, чому ви так підозріло посміхаєтеся. Вона каже, це наш командир. З північного боку музею готують залу, де можна буде ознайомитися зі старим Миколаєвом. Тут є фото, документи, елементи декору, архітектури та в цілому все, що пов'язано з минулим міста. Тут готується виставка. Це буде виставка по архітектурі Миколаєва, по особливостям будови, взагалі це буде прогулянка старим містом. Так, умовна, поки що це така умовна назва, прогулянка старим містом Миколаїв. Тут можна буде побачити архітектуру і будівлі, яких зараз вже немає, які були зруйновані або після Другої світової, або після того, як прийшли до влади радянські. Також в холі музею встановлені роботи майбутніх архітекторів та будівельників з Миколаївського будівельного коледжу. Цю виставку відкрили раніше, але для відвідувачів – від сьогодні, бо музей не функціонував. Будівля закладу потерпала від вибухових хвиль та уламків ракет 4 рази. Майже одразу, з початком повномасштабного вторгнення, експонати вивезли в безпечне місце. Тут це сама розборка експозиції. У нас люди ридали, коли розбирали експозицію, увозили, просто всі вспоминають, коли ми її збирали. Це був 11-й год, 12-й год.
Вот, когда это по крупицам все заносилось, работали здесь очень талантливые люди по оформлению экспозиции. Это стоит немало денег, и вот это все нужно было. Люди сидели, кто много лет работает, конечно, вот мы никогда не думали, что когда-то такое может случиться. Фонди музею налічують десятки тисяч експонатів. Вони цілі, а от вітрини – ні, говорить пані Ельвіра. З північного фасаду будівлі вибито понад 100 вікон. В музеї тривають ремонтні роботи. Проте 24 березня тут запланована презентація книги «Силуети старого міста», зміст якої буде переплітатися з тією виставкою, яку збирають зараз. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. 19 березня, в останній день змагань, паралімпійська збірна України вибрала перемогу в усіх командних дисциплінах. Миколаївський фехтувальник Олег Науменко у командних змаганнях «Рапіра Оупен» виборов срібло. Про це повідомили у Національному паралімпійському комітеті України. У Кубку світу з фехтування на візках брали участь спортсмени 26 країн. Це відбіркові змагання до Паралімпіади 2024. Тривали вони з 16 по 19 березня. Від України виступило 13 спортсменів. Загалом Національна паралімпійська збірна команда України виборола 6 нагород. 3 срібні та 3 бронзові. В італійському місті Піза 16 березня фехтувальник з Миколаєва Олег Науменко став бронзовим призером Кубку світу з фехтування на інвалідних візках. Олег Науменко завоював бронзову медаль в рапірі категорія «Б» – спортсмени, які народилися до 2010 року.